Друзі, все-таки ми добралися до Чикаго. Скажу чесно, дорога була дуже нелегка, але ми це зробили. До речі, Чикаго має третє місце по величині в Сполучених Штатах Америки. Нарешті ми в Чикаго. Такий трохи шумний, трохи брудний. Багато афроамериканців, багато різних культур. Оля, я вже в Чикаго, уявляєш собі? Вас вітати в українському Чикаго. Так що перше прийміть літній світ за нашою традицією. Дякую. Погода зараз вітряна, та й взагалі, в принципі, клімат тут в Чикаго, що переважно так домінує вітряна погода. Але воно дає якогось певного шарму, певної такої атмосфери до сьогоднішнього дня. Так що все супер. Яка здоровенна фасолина. Це називають «Ворота в небеса», здається так. І кажуть, що автор цього витвору хоче ще таке ж саме зробити у нас в Києві. Центр міста він просто неймовірний. Оці високі будинки всі. Вони наскільки потужні, наскільки ці бетонні джунглі класні, що я не можу навіть передати словами. Ми зараз знаходимося біля церкви, де колись підстрелили Аль Капоне. Саме тут закінчилось його життя і він... Зараз
зараз 10 вечора, ми приїхали в даунтаун. Приїхали не на велосипедах, а на машині, припаркувалися, і зараз у нас є проблема, щоб заплатити за парковку, через те, що всюди тут платна парковка. О, є паркомат, карточку він не хоче приймати українську, а зараз пробуємо назбирати дрібні гроші. Ще 25 євро. Це не спасає. Шукаємо. Все-таки ми заплатили за паркомісце і зараз йдемо гуляти по вечірньому Чикаго. Ось, правда, падає трошки маленький дощ, але це нас не зупини. Мене будинок. Ми знімали сам вдома, першу частину, другу частину. Хоча ми приїхали вночі і дуже все темно. Але я думаю, хоч щось буде видно на камері. Ось, зараз ми підемо фоткатися разом з спалахом, щоб було трошки більше видно. Цей фільм я бачив, ну, мабуть, 20 разів. Але зараз цей дом тут, поруч зі мною, це неймовірно щось. Господи, помилуй, ще молимось, щоби Господь наш Ісус Христос захистив Україну. Світ навіть не думає про це. Це найгірше. І тому ми дуже вдячні, що вони брали на себе місію. І також на пам'ятку я бачив, що всюди вони мають американські та українські прапори, а ми думали, що було б добре на пам'ятку просимо мати прапору Іліной. Все, настався день, ми виїжджаємо із Чикаго. Будемо рухатися сьогодні в сторону Детройта, і через 3 дні ми будемо вже в Детройті. Ось, дуже жалко покидати це місто, дуже воно було красиве, класне. Ось, і дуже багато цікавих місць тут було. Ще хочу сказати пару фактів про Чикаго. Чикаго перекладається як місто вітрів. Ось, і дійсно тут дуже багато всяких вітрів. Ось, правда, сьогодні нам пощастило, сьогодні дуже гарна погода. Ось, і ми виїжджаємо з міста в такому сонячному ореолі. А ще Чикаго – це саме криміногенне місто в Сполучених Штатах Америки. Озеро Мічиган, котре знаходиться зліва від мене, воно настільки велике, що коли дивишся на нього, то здається, що перед тобою море. Можете самі подивитися. Яка тут краса, це просто неймовірно. Дивіться, оці потужні хвилі. Я не знаю, якби я мав час, я би зараз так хотів купатися тут. Але потрібно їхати. Ну, просто секунду постою, тут помилуюся. Я вчився 5 років. Запахи дуже можна. Проїжджаємо такий індустріальний район. Скажу чесно, повітря тут жахливе, і воно такою нафтою чути, хімією всякою. Надіюсь, ми його пошвидше проїдемо.
зараз проїжджаємо такий район, який називається Гері. От, і він рахується самим кримінальним районом в передмісті міста Чикаго. Але, в принципі, зараз тут їдемо, людей взагалі нема, спокійно. Ну, але район дійсно бідний. От, видно, що тут бідняки живуть. Зараз я йду купатися в озеро Мічиган. Ось, а тут такі потужні хвилі. Це жестяк просто. Зараз, ну напевно, ще й холодно дуже. Але нічого, треба залізти. Це одне з найбільших озер в світі, так що поплавати тут обов'язково треба.